Поле бою, фактично. Тарас Деркач з нами в цій студії. Да, привіт, привіт, колеги. Привіт, привіт. Да, привіт. Сорі за запізнення, просто що потяг їхав дуже довго з Херсону до Києва, тому... Слухай, ну є буквально 10-13 хвилин, не знаю. Що в Херсоні, як відбуваються зачистки? Давай до цього. В Херсоні те, що ми побачили, зачистки відбуваються. Ну, я думаю, що ви певні затримання бачили. Це там і керівник СІЗО, який працював при росіянах, і люди, які брали участь у псевдореферендумі, були там організаторами, десятниками, сотниками. Тобто навіть ті, хто в навколишніх селах розносили листівки з запрошеннями і носили урни, так, це є зачистки. Я поки не бачу, що ще якихось гучних таких прізвищ, можливо, і справді більшість з них втекла просто, тих людей. Ну, мабуть, поки що не доходять руки ще у спецслужб до Сальдо, до Сємічева і до Чайки, політтехнолога окупаційної адміністрації, до Булюка, який втік теж. Тобто це все клан оцей Херсонський, Херсонсько-обласний, я його називаю. Ну, з стрімбусом це зрозуміло. Ну, тобто ці поки що сидять в генічеськи, я так туди рванули. Ще дуже запитань до викладацького лікарського складу, я так називаю, в Херсоні. Тобто багато є прізвищ у мене директорів, які перейшли на бік окупантів, допомагали їм облаштовувати освітній процес. Ну, як багато, багато, якщо брати все ж таки для Херсона в тих умовах, що ми бачимо. Такий патріотичний підйом, коли люди так чекали Збройні Сили України, але тим не менше не без гнит. Наприклад, третя школа, називаю, як є, ми працювали там. Там був такий директор Олексій Петров, який почав співпрацювати з окупантами і разом з директором 57-ї школи, виконуючим обов'язки, тому що реально директор відмовилася, він починав навчальний процес в 57-й школі. Тобто він працював в третій школі, прийшли окупанти, навіть в березні місяці там якийсь був пункт гуманітарної допомоги, там була так звана муніципальна варта, ну теж не зрозуміло, організація, яка патрулювала вулиці на цьому мікрорайоні, який називається Корабель або Острів. Це такий район є у Херсоні. І от цей Олексій Петров, він потім перейшов на бік окупантів. Є багато прізвищ у мене вчителів і вчительок, та одна з них це, наприклад, 47-ї школи, яка викладала історію України до 24 лютого, коли прийшли росіяни, вона благополучно почала викладати історію Росії. Ну, от такі моменти є, тому по цим людям тривають роботи, не всіх їх просто можуть знайти. Ну, евакуація у них тривала десь, ну, їхня евакуація російська, десь, мабуть, з початку жовтня вже починаючи. Тобто вивозили організації їхні, вивозили їхні кадри, більш-менш цінні, тому що весь баласт росіяни просто залишали в Херсоні. Тобто баласт їм був не потрібний. І баласт мав своїми зусиллями переправлятися на лівий берег Дніпра. Тому ті, хто встиг, переправились. Ну, а найбільш цінні кадри, так звані, вони забрали з собою. Знову ж таки, ну і по лікарям теж. Вони не тільки виїхали, ті лікарі, які співпрацювали з ними у Херсоні, але й вивезли з собою обладнання. Дуже багато обладнання, медичного, я маю... Ну, так. Я маю на увазі техніку, вони вивезли. Теж стосується, до речі, і шкіл. Оцей Олексій Петров, він вивіз, вигребли вони з третьої школи все обладнання. Там були нові комп'ютерні класи, нова техніка. Тобто це все вивезено, вкрадено і відправлено на лівий берег. От така ситуація. По майну, знову ж таки, зараз немає як такого громадського транспорту, тому що фактично паралізований рух не тільки через електропостачання, навіть якби було електропостачання, немає тролейбусів. Окупанти вигребли, вивезли, вкрали і ці тролейбуси. Тобто ситуація по колаборантах ще яка. Наприклад, краєзнавчий музей, там колишня директорка, ну, яка була діючою, вона пішла на угоду співпраці з окупантами і фактично допомогла їм вивезти, вкрасти, вигребти з краєзнавчого музею обласного. Він дуже мав хороші стенди, хороші експозиції, вивезли 4 зали.
От Аліна Костєва, до речі, вона разом з співробітниками СБУ, до речі, разом працювала першою в цьому краєзнавчому музеї. В цих залах вивезли скіфське золото, грецьку кераміку, античну кераміку, амфори. Це античний зал. Зал козацької доби дуже багато вивезено, навіть вкрали бунчук і люльку козацькі. Часів Другої світової війни. Тобто, ну, як ви розумієте, не вкрали тільки чучела, бо вони здорові, просто не забрали їх. І музей художній, так, це 14 тисяч експонатів, ми теж в ньому були, там співробітники СБУ працювали, і там дуже все зрозуміло. Колишня зберігачка фондів, така я посада, вона була звільнена у 21-му році. Пані Жиліна. Сука, ще та, коротше. Так, і вона передала окупантам добровільно, вони б ніколи не дізналися про всю електронну базу, тому що директорка виїхала, вона не співпрацювала з ними, вона відразу виїхала з Херсону. Та зберігачка, яка залишалась зберігачка фондів, Ганна Скрипка, жінка дуже патріотична, вона не надала, вона на комп'ютері робочому все це знищила, прибрала і все це сховала на своїх жорстких дисках у себе вдома. Але пані Жиліна, як виявляється, коли пішла з цієї посади, вона зберігала копії цих експонатів 14 тисяч, і вона весь перелік передала окупаційній адміністрації, і вони знали цей перелік, і коли почали тікати, вони з собою загребли ці експонати з 31 жовтня по 4 листопада, вони вивозили, причому вивозили, блін, просто по-варварськи, вони просто насипом кидали ці картини, які дуже серйозні колекції. Ну і забрали свого Грішку Потьомкіна, як же ж без нього, забрали його за церкви, вивезли ці склепи. Там зараз, до речі, по цьому собору теж є запитання. Тобто я поділив так, є низова частина колаборантів, які зараз активно зачищаються, яких знаходять, видьоргують, які намагаються мігрувати по самій Херсонській області, по звільненій території. Є, скажімо, менеджмента частина, тобто ті, хто такі кадри, які були там в департаментах освіти, охорони здоров'я, частина з них з'їхала, з частиною зараз працюють. Ну і є вищий шматок, який не можуть зараз зачепити, це от саме Сальдо, Сємічев, ну Губарєва, і самі вони намагалися заарештувати, але відпустили. Ну Чайка і всі інші, Булюк, ці всі зараз на лівому березі. Я не виключаю, скажу вам чесно, що частина колаборантів зараз ще намагається пробратися на лівий берег. Тобто вони якось, ну, по-перше, я бачив списки колаборантів, це доволі велика кількість. Ну, я бачив, наприклад, список з 257 людей. Тобто це чітко з адресами. Але я говорив з оперативниками, вони кажуть, що цих людей по адресах не можуть знайти. Тобто вони мімікрують, вони десь ходять, ховаються, навіть перевдягаються, є і такі моменти. Виїжджають якісь найближчі села і намагаються прорватися на лівий берег. Не знаю, відкрию, не відкрию таємницю, але я подивився, яка ситуація зараз на узбережжі Дніпра. Тобто там, якщо взяти от район острова, це доволі непростий такий ландшафт, там декілька островів, там дуже високі, дуже багато заток таких, і в принципі перебратися туди можна, ну за бажання, я вам чую. Тому що човни ходять, так, вони возять на дачі людей, які живуть на дачах, там на островах, які не окуповані, люди живуть, бо там є у них пічки, є запас палива, топлива, але там є фрагментарне світло. Але там можна, в принципі, перебратися і на лівий берег. Там не така широка гирла Дніпра, не таке широке, тому це можна зробити. І я думаю, що, в принципі, вони теж намагатимуться це робити. От така ситуація по колаборантах. Дуже багато було, до речі, людей-стукачів у мікрорайонах, от саме, які працювали на ФСБ. Часто це люди з доволі сумнівним минулим, або кримінальним, або антисоціальні елементи, алкогольно-наркотична залежність. Це також вистачає. От. Ну і знаю одну із колаборанток, ну, до речі, повідомили ми про неї, не буду її називати, адресу казати, але нам розказали про неї люди, ми вийшли на неї. Вона працювала бандершою, тобто вона поставляла, ну, організувала публічний будинок для військових. Ну, це
Це святе, так, От. Ну, от такі от дуже ситуації. Просто хочеться, щоб Бандерша отримала найменший, а Жиліна найбільший. О, мені теж дуже хочеться, ну, тому так, що... З вказаних колаборантів. Тому що коли я розмовляв з директоркою музею і от з Ганною Скрипкою, зберігачкою фондів сьогоднішньої, то вони казали, що вона ніколи не приховувала своїх проросійських поглядів і тому подібне. А є питання, звісно, до оточення, до самого Колихаєва, ну, ви знаєте, до екс-мера, до його оточення, до взагалі до всього корпусу депутатського, тому що там партія Сальдо, ПЗЖ, і вони зараз активно намагаються, ну, ті, хто повертаються, ті, хто були під час окупації, але, як вони кажуть, вони не замарали себе співпрацю з окупантами. Тим не менше, міська рада, я вам скажу, дуже працездатно діяла під час окупації, збирали виконкоми, ділили бюджетні гроші українського бюджету і за це отримували, в принципі, місто Херсон. Ну, Валентин Богданов вам розповідав, громадський активіст, депутат двох скликань, про те, що все світилося, все працювало в Херсоні, все було прям чики-піки. Дві сторони медалі. Одні кажуть, що Колихаєв зміг забезпечити таким чином нормальну життєдіяльність міста і якось спростити життя людей в окупації. Друга сторона кажуть, що це навпаки, якби показувала окупацію і робила такий, знаєте, фундамент хороший для окупантів їхньої роботи. Тому що вони не вкладали не копійки взагалі в Херсон, ну взагалі нічого, крім своїх дебільних бордів, там, що вони навсігда і русські, і українці, браття навік і тому подібне. От. А так нічого, все це робилося за бюджетні гроші, за український бюджет, який був вже ухвалений на 22-й рік відповідно, і міський, і обласні бюджети. Тому тут, знову ж таки, от такі гойдалки про Колихаєва говорять по-різному, але я особисто моя думка, це зрада, і не можна було співпрацювати з окупантами, і не можна було влаштовувати у такі, знаєте, комфортні умови перебування окупантів в Херсоні. Це 100% однозначно. Мені навіть розповідали, там є кладовище, воно давно вже не працююче в Херсоні. Я був там. Його до окупантів міська влада ніколи не очищала, ніколи там не косила бур'ян. При окупантах там вилізали той цвинтар просто так, що з іголочки він став. Тому, ну, багато дуже таких от запитань. Знову ж таки, дуже багато інформації йде від людей, яка суперечить одна одній. Люди зрозуміли, що після того, як прийшли Збройні Сили України, звільнили Херсон, дуже багато підозри утворилось одне до одного. Люди дорікають одне одному. Хтось когось з ким бачив, хтось якийсь гуманітарку отримував, не отримував. Комунальники, не комунальники. Тобто оця ситуація, вона загострює протиріччя саме в громаді, в Херсонській. І це ще накладається на відсутність водопостачання, електрики і тепла, чого зараз не вистачає. Мені здається також, що не надто ефективною є зараз робота військово-цивільних адміністрацій, в плані, що потрібно як можна скоріше налагоджувати нормальне життя і наводити порядок. Наведу один приклад, це коли от я включався і Богданов включався, роздавали гуманітарну допомогу на площі, от перед обласною державною адміністрацією. І там просто, ну, відбувалася певна вакханалія, чесно кажучи, не було ніякого порядку, жодної черги, люди просто рвалися, було дуже багато сумнівних таких особей, які там алко-нарко з всіми своїми цими компаніями, які просто все це виривали, всю цю гуманітарку. Просто, ну, це реально було, на це було соромно дивитися. І потім показали ці матеріали і ЗМІ, і українські, і іноземні, ну ті, хто показав це взагалі. От. І наступного дня все ж таки нарешті було прийнято тверде рішення спробувати, по-перше, це вгамувати все за допомогою правоохоронців. Були зроблені спеціальні сектори, тобто площа була розбита на сектори, там одна машина, друга, третя, чітко розділяли людей. Потім зрозуміли, що і це не допомагає, просто людей прибрали з цієї площі, бо там це робити не можна, це, до речі, і скупчення. І розподілили це все по мікрорайонах. От. І от такого багато вистачає. Зовсім не працюють комунальні служби. Ну, чесно, я розумію, що Херсон щойно звільнило. Я розумію, що не вистачає комунальної техніки. Але, слухайте, вивезти двірників на вулиці, вивозити сміття, ну, просто центр Херсону, урни сміттєві завалені. Уже прямо біля оцих підземних переходів це все валяється.
Це все показує безгосподарність, це тільки на плюс окупантам. Тому що ви ж розумієте, що шириться оці всі чутки, які вони спеціально розповсюджують. Агентура ж нікуди не ділася, вона все одно є. Вона, як знаєте, то консерви, які колись вскриються, як вони скрилися після 24 лютого, і зараз вони знову ж таки чогось таки ще очікують, якогось реваншу, сподіваються на щось. Скажи таку штуку, бо ми вже трошки, вже будемо потихеньку закінчувати, але ну, повернемося до Херсона дуже скоро. Одна з важливих речей, які постійно нагадують нам читачі і глядачі в чаті, про те, який перелік якихось там чистих там фондів, структур, яким треба привозити зараз донати в вигляді генераторів або тентів, або гуманітарної допомоги. Це питання втретє раз задаєш. То ми просто домовилися, що ми дамо цей нашим глядачам ці. Я розумію, дивіться, є. Чи це не актуально зараз? Ну зараз я б не сказав, що це в плані актуально. В принципі, налагоджена гуманітарка, вона йде. Okay. Я думаю, що треба шукати людям. Я можу їм дати контакти, але ці люди приймають гуманітарку, і все одно треба туди довозити. Okay. Все-таки треба співпрацювати, як би там не було, але офіційний представник – це військово-цивільна адміністрація, обласна і міська. Треба з ними співпрацювати і за допомогою їх заїжджати в місто, завозити цю гуманітарку, щоб не було, знову ж таки, таких незрозумілих якихось речей, які відбувалися нещодавно. І є Червоний Хрест. Організація Червоного Хреста в Україні обов'язково з ними співпрацювати. І знову ж таки волонтери, якщо вони бажають привезти, якщо у них є транспорт, в принципі ніхто не заважає. Можу дати, будь ласка, спирайтесь на протоєрей Сергій, це Православна Церква України, мікрорайон Острів, завжди вони приймуть це. Я дам його контакт, якщо треба. Супер. Може в чаті або там. Завжди приймуть гуманітарку, у нього завжди люди приходять за нею, він роздає її, людина легендарна, людина, яка була тим, хто ховав і відспівував хлопців тероборони Херсонської, які загинули 1 березня, і якого потім катували рашисти, так, який пройшов 2 місяці катівні цієї, який зараз ледь ходить, тому що йому просто розбили коліна, йому забили грудну клітину. Тобто ця людина пережила дуже багато. І таких людей достатньо. Знову ж таки, те, що ми зараз готуємо великий матеріал, те, що окупанти робили з місцевим населенням. Це знущання, це зверхнє ставлення, це поневіряння. Тобто ці всі речі, їхні плакати і те, що вони робили, це, звісно, небо і земля, то все показуха, то все популізм. А все, що відбувалося насправді, дуже важко. І тому так херсонці зустріли Збройні Сили України. От я вам чесно скажу, навіть ті, хто, можливо, там до 24 лютого якісь там ще, не знаю, собі фантазії малював. А інша частина, звісно, люди, багато дуже було протестного руху. Я от чесно дізнався, по-перше, протестний рух в березні. Ми зараз готуємо про тих, хто організовував і виходив на ці протестні проукраїнські мітинги в березні 2022 року. А потім дуже багато було партизанського руху, і причому дуже юного, молодого, від 14 і там до 19 mm-hmm. років. Недарма окупанти на блокпостах знущалися над дівчатами від 14 і старше років, просто їх, ну, навіть будь-яка наколка така, знаєте, тату невинне викликало, що вони змушували, ну, я не знаю, для чого вони це робили, а вони роздягали дівчат прямо на виду всіх. Тобто це могли затримати хлопця, який слухав, наприклад, український реп. Просто брали його навушник, послухали, ага, що ти слухаєш. Хлопця били так, що він досі лежить в лікарні, у нього серйозні забиття, переломи ребер і тому подібне. Тобто багато чого вистачало. Мене що теж вразило, те, що вони дуже боялися українських партизанів. Вони реально оглядалися от по Херсону, і на мікрорайонах вони самі казали місцевим, що ми боїмося взагалі тут знаходитись, тому що вони відчували постійно тиск і психологічний, тому що на будинках, де вони жили, писали там «Росія геть звідси», «Росія тюрма народів» і тому подібне. «Сальдо зрадник», «Росія геть», тобто от багато чого. Українські прапори малювали на будинках. Ну і звісно, опір був більш дієвий, це і підпали їхніх автівок, і наведення нашої артилерії, тому подібне. Дуже багато чого робив протестний рух український. Шкода, що багато чого було ячеєк, яких було просто здано. Ну от реально здано, і здано зрадниками тієї п'ятої колони, яку працювали на рашистів у спецслужбах наших, і у правоохоронних органах, і завдяки чому вони, в принципі, так легко і дійшли до Херсону і захопили його. І залишилась тільки оця тероборона. До речі, ми з'їздили на кладовище і нарахували кількість. Загинуло 36 тероборонців. Це не всі, що загинули 1 березня.
багато хто прийняв бій 25-26, 36 могил на міському кладовищі Херсону. Оці хлопці, чоловіки і хлопці, які не вклонилися перед окупантом, не зігнулися і боролися до кінця. Коли багато хто просто підняв руки, або просто втік, або перейшов на їхню сторону. От така ситуація. Ну і обстріли. Зараз обстріли по Херсону, вони все посилюються. Дуже небезпечно знаходитись вже в районі острів, особливо ближче до Дніпра. Особисто на собі це відчув. Тобто люди ще знаходять собі сили переправлятися туди, на той острів невеличкий, і далі на острів, де у них дачі. В принципі, це все відбувається, але це все наростає. І я пам'ятаю ситуацію з Бахмутом, коли теж влітку ще так всяка, вже під кінець літа і вересень вже знаходитись було неможливо. Тому люди зараз, от ми їхали вчора потягом, виїжджали. Вокзал був весь забитий людьми, і люди хочуть скористатися нагодою і виїхати, тому що і обстріли, ну і плюс побутове. Без тепла, без води, без електрики дуже важко знаходитись в місті. Сам на собі відчув 12 днів, чесно, таке не дуже це комфортно і зручно, замерз, і це постійний холод, і ця вся штука, вона генератори привозять все, але ви ж розумієте, дуже велике місто Херсон, надзвичайно велике. Ну, да. Власне. Дякую, Прас. Дякую за те, що ти був там, за те, що ти робиш, і за те, що ти розповідаєш. Я сподіваюся, Нік, що все-таки найближчим часом наші хлопці будуть їх посувати далі від лівого берега, від Дніпра, тому що без цього я просто, ну, чесно, боюсь за Херсон. Я надивився за війну багато чого і знаю, що таке, коли противників розділяє всього лише там 500 метрів від берега до берега. От у них, наприклад, тут я зйомки ми проводили от, за моєю спиною, там буквально 300 метрів по Дніпру, і у них вже там кулеметні точки. Тобто вони навіть можуть працювати кулеметами от, по Дніпру, вздовж Дніпра. Це фактично історія, ну, не така сама, але повторюється відносно там, скажімо, Харкова, коли обстрілювали фактично і градами, і могли от, і зараз. Обличчя в обличчя можна. Так, і зараз бачити. Уже і гради, і урагани працюють з їхньої сторони, і причому вони не вибірково працюють, як завжди по кварталах. Да. Я ще хотів підкреслити, до речі, дякуючи Збройним силам України, Херсон цілий, я вам скажу. А от всі розповіді росіян про те, що там б'ють по мирним жителям, це все туфта повна. Я об'їздив весь Херсон, подивився, хлопці били тільки по їхніх місцях скупчень, по промзонам, де вони знаходились, де була їхня техніка. По Антонівському мосту, по понтонній переправі, от те, що їм не давало жити, від чого вони шарахались, лякались і тому подібне. Були кадирівці, до речі, на одній з промзон, а от жіночка ми її записувала, вона розповідала, у неї просто, каже, буквально за 200 метрів ця промзона, і каже, вночі наші так добре вдарили з хаймерсів, накрили їх, і там цілу ніч горіла їхня техніка, а потім виносили жмурів. Ой, хорошо. Всі, чи всі там кадирівці були чи ні, не знаю, але от вам точкові удари. Ахмат сіла. Дон. Ну і, власне, нагадаємо, ми мали навесні або на початку літа одного з військовополонених з російського боку, перебіжчика, зрадника, який в Криму Збройних сил України перейшов на бік ворога, а потім зізнавався, власне, вже на допиті про те, що він якраз проводив обстріли з російського боку жилих кварталів міста траєкторією такою, що, власне, дозволяло йому зрозуміти, що він б'є по жилих кварталах, і це була усвідомлена, абсолютно чітка тактика ворога. Хочеться окремо подякувати нашим лікарям, які працюють в Херсоні, хірургам, травматологам, травматичним хірургам, хірургам швидкої допомоги, швидким допомогам. Мій особистий близький друг з Одеси зараз працює там, я не буду розкривати, звісно, річ локацію, де, але вони працюють там під постійним, власне, ризиком обстрілу. І такі операції, які вони роблять, коли вони по півдоби б'ються за життя людини, яка, ну, має невеликі шанси на виживання, іноді вдається врятувати, іноді вони в страшній внутрішній своїй травмі отримують цей, знаєш, комплекс вижившого. І коли лікар з 30-40-річним досвідом операцій, після цієї операції, знаєш, там дзвонить тобі вночі і каже, ні, сьогодні ми не змогли це зробити. Це якийсь неймовірний, ну, дух і якась неймовірна гуманітарна така ідея в головах цих людей. Просто слів немає. Хух. Добре. Чистий четвер завершуємо. Тепер завершуємо. Назару передаємо слово.